Тате, замислись, як ти допоміг? Якби не ти, то ми б Степана бродили в пошуках їди. А ти нас захищав, не шкодував нічого. І я тепер ось тут пишу тобі листи. Дякую народу, брат. Я дякую героям. Я дякую народу, брат. Дякую. Дякую народу, брат. Дякую герою наш. За те, що проявив відвагу, я дякую багато разів.